І про погоду. На Вінниччині погіршення погодних умов. Синоптики попереджають про можливі пориви вітру до 20 метрів на секунду, грози та місцями град. Рівень небезпеки оцінюють як жовтий. Український гідрометцентр попереджає і про заморозки на поверхні ґрунту. Вночі 8 травня в більшості західних, північних та Вінницькій областях очікується від 0 до 5, йдеться у повідомленні синоптиків. Зниження температури в Україні очікується також 9 та 10 травня, крім півдня та Закарпаття. Крім того, 8-10 травня в Україні, крім більшості північних, Волинської, Рівненської, Закарпатської, Одеської та Миколаївської областей, переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. В середу по п'ятницю погода Вінницької області буде обумовлена антициклоном Заходу. Прогнозуємо суху прохолодну погоду. Внаслідок надходження холодного повітря нас із північного заходу у середу, четвер та п'ятницю очікуємо зниження температури повітря. Вночі до 1-6 градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0,3 градуси, що відповідає першому рівню небезпечності в колір жовтий. День 13-18 градусів тепла.